З 1 вересня 2022 року школа Тернопільщина зможуть відновити навчання. Це стане можливим у тих закладах, де є укриття чи бомбосховища. Про це розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Що дані укриття можуть бути не лише у закладі освіти, але близько до нього. Є відповідно положення щодо самого простого укриття, що там необхідно, що там повинно бути. Тому місцеві органи влади, керівники закладів освіти мають звернути на це увагу, привести у відповідність саме прості укриття, бомбосховища, про що є у закладі освіти. Такий вигляд має укриття в Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. Зараз тут роблять косметичний ремонт. Потім укриття облаштують всім необхідним, розповідає директор Анатолій Крижанівський. У нас 750 дітей, і зрозуміло, що укриття для 750 дітей в нас ми стільки не зможемо мати. Це є найпростіше укриття. Тут може до 200 дітей розміститися. Ну, думаємо, ще з 200 дітей, ще до 200, будемо ще в кластері на пошті. Це буквально кілька кроків біля нас. Ось, ну і дві зміни. А це укриття в 28-й школі Тернополя. Директорка закладу Лілія Вавринів розповідає, зараз у ньому під час тривог ховаються переселенці, які живуть в приміщенні закладу, а також жителі сусідніх будинків, у яких немає підвалів. Якщо починається навчання офлайн, укриття використовуватимуть як сховище для учнів. Цього року в нашій школі навчалося 1200 дітей. Школа працює в дві зміни. У нас дві паралелі ходили в другу зміну. І якщо буде така потреба евакуації дітей, то за умови, що тільки приміщення для потреб школярів, так, ми зможемо помістити таку кількість дітей. В укритті, розповідає Лілія Вавринів, є все необхідне. В нас є вхід і вихід, тобто можна зайти в одні двері, вийти в інші двері, що досить комфортно і не буде створювати якогось скупчення людей. Витяжна система така, як у всіх школах. Є туалет, от саме в укритті є туалет. І, звичайно, є якісь елементарні примітивні меблі. Загалом на Тернопільщині є 625 шкіл, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, в скількох з них є укриття, директори цих закладів мають повідомити в управління до п'ятниці. Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.